Земля все стерпить, люди – ні. Резонансний конфлікт, який вже декілька років триває на Первомайщині, набирає нових обертів. Власники земельних паїв вимагають у народного депутата України Аркадія Корнацького повернути їм земельні ділянки, які одноіменна фірма начебто незаконно засіває і отримує з того прибуток. За 2,5 роки Валентина Мельник вперше потрапила на поле, де знаходяться наділені їй 2 гектари земельного паю. Окрім неї, наприкінці 2012 року ще 772 працівники соціальної сфери Первомайського району стали щасливими власниками аналогічних ділянок, але й досі володіють орними гектарами, хіба що на папері. Оце наша земля. Ну, ми її не засіваємо, нічого ми з неї не маємо, тому що ми вже приходимо сюди, тут уже все засіяно. Ну, там чи горох от засіяний, і ми до права до неї не маємо. Біля Первомайської центральної лікарні зібралось зо 200 обурених пайщиків. Люди вимагають від місцевої влади захисту їх прав власності на земельну ділянку, бо та, попри рішення кількох судів різних інстанцій, захищає та відстоює інтереси лише однієї сім'ї – Корнацьких, впевнені люди. Власть повністю підтримує Корнацького, нашого народного, в кавичках, «ізбранника», нашого защитника. Поддерживает в том, чтобы отобрать у нас законно полученную землю, на которой имеются документы, на которой имеются земельные, так сказать, кадастровые номера, паспорта и так далее. А почему, как вы считаете? Ну, одним словом, коррупция. Коррупция власти повязана, начиная от верха и кончая нашими, так сказать, районными органами. Юрист, райдер администрации сказала на суде, мне поставлена задача отказаться от этой земли. Судья спрашивает, кто начальник, фамилия, имя, отчество начальника и посада. Глава райдер-администрации, сирота Виктор Володимирович. Я там виросла, 45 років я там прожила. Корови пасти не можна, людям туди не можна в посадку піти, бо він, о! Ми прості люди, ми дуже хвилюємося, що якщо ця фірма, яка в нас взяла землі в оренду, все-таки покине нас, то ми залишимось і без землі, бо він нам її не віддасть. Якщо нас роздрібнити, ми не виграємо ці суди, якщо ми гуртом в нього не можемо виграти їх. І він засіває, має з цього користь. А нам люди платять тут 2000 там за ці паї з свого кармана, бо вони не мають користі з наших земель. Він не дає їм засадити їх, зібрати урожай, виплатити нам дивіденди і щось мати з собі. І от ми боїмося, що ми останемося з нищим, без землі, без грошей, а ми живемо на просту зарплату медицинського роботника, мінімальну ставку. Для вас ці гроші, вони... Для мене ці гроші дуже-дуже багато, от лічно для мене, значить, навіть цих 2000, у нас теж є діти, яких ми навчаємо, нам треба за щось жити, зараз складне время. Ми сподівалися, що він як депутат від нашого району, я думаю, що в нього і зарплата хороша, і землі вистачає, що він все-таки пожаліє нас, бідних, і віддасть нам наше. Ми не просимо лишнього, ми не просимо, щоб він нам ще по гектару давав. Хай дасть нам трошки нашого, просто залиши нас спокій, віддасть наші землі, ми з нього нічого не хочемо. Як депутат, хоч би в цьому помітно. Земельна сага почалась ще наприкінці 90-х, у період розпаювання сільськогосподарських земель. Тоді батьки Аркадія Корнацького купили у членів колгоспу «Шлях Леніна» понад 500 сертифікатів права на земельний пай загальною площею понад 1700 гектарів сільськогосподарських угідь поблизу села Чаусове-2 та оформили державний акт на право власності цієї землі – 1:2. У 2001 році Первомайський районний суд державний акт визнав недійсним, посилаючись на порушення норм земельного законодавства. Основанием для принятия этого решения был тот факт, что два человека получили на двоих 1700 гектар земли, при том, что по закону, который тогда действовал, они могли получить всего лишь по 50 на человек. То есть превышение в 1600 гектар. Отже, районний відділ Держкомзему скасував запис про державну реєстрацію державного акту, виданого Олексію та Клавдії Корнацьким. Визначені законодавством 200 гектарів угідь подружжю залишили, а площу понад 1500 гектарів зарахували до земель запасу державної власності. Була ситуація, що до мене приїжджали представники агрофірми Корнацьких і запитували, що мені відомо також по Ленінській сільській раді. Ну, я б сказав в такому тоні, не досить приємлівому для посадових осіб, такому ультимативному, можна сказати, тоні.
Але я, наприклад, не веду, я і тут пояснив, що ситуація така, є рішення судів. Якщо вернутися до рішення судів, то у 2001 році було відмінено державні акти, в 2012 році за поданням прокуратури обласної було скасовано реєстрацію державного акта на 1720 гектарів. І після цього райдержадміністрація прийняла розпорядження про зарахування земель запасу на 1520 гектарів до земель запасу і розпорядженням трошки пізніше надало право на виготовлення проєкту відводу громадянам, як я вже сказав, 775 чоловікам соцсфери району на виділення по 2 гектари. Отже, наприкінці 2012 року Первомайська райдержадміністрація приймає рішення про виділення цієї землі у власність 775 працівникам соціальної сфери району для ведення особистого селянського господарства. У каждого из нас есть державный акт на землю и есть кадастровый номер. То есть зарегистрировано все как положено. Это не было дерибаном каким-то, это никому не продавали эти участки. Мы получили совершенно бесплатно из госкомрезерва. Щасливі власники орних земель передали свої ділянки на умовах оренди товариству «Партнер Агро». У результаті майже 3 роки фірма виплачує власникам орендну плату, і ця сума вже склала понад 3 мільйони гривень та податки на землю. Але ані засіяти поля, ані зібрати врожай не може. Землею й до сьогодні користується агрофірма Корнацьких. Незважаючи на те, що Господарський суд Миколаївської області 2 роки тому заборонив товариство з обмеженою відповідальністю агрофірма Корнацьких чиняти будь-які дії на земельних ділянках, які орендує товариство «Партнер Агро» біля села Чаусове-2. Фірма Корнацький проіграла ці суди, виграла «Партнер Агро», доказала свою законність, і ми просимо всі правомочні органи допомогти нам в рішенні цього питання. Ухвалу суду передали в Державну виконавчу службу. Начальник відділу ДВС Первомайського міськрайонного управління юстиції не зміг пояснити власникам паїв та журналістам, чи виконується рішення суду щодо повернення земель самовільно зайнятих агрофірмою Корнацьких, хоч і зазначив, така резонансна справа у них одна. Я зараз знаходжусь взагалі в відпустці, тому зараз вам конкретно відповідати на вопрос нічого не можу. Давайте подаємося завтра виконавцям. І вам все чітко хорошо. Окрім того, що Корнацькі незаконно користуються земельною ділянкою в 1500 гектарів, вони ще й використовують її не за призначенням. На частині орних земель збудували ангари, зазначають орендарі. У сім'ї Корнацьких впевнені, з землею користуються цілком законно. До 2012 року, до 13-го навіть року, агрофірма Корнацьких використовувала дану землю. Сплачувала податки, люди працювали на даній землі, держава абсолютно визнавала за нею право на дану землю. Жодних рішень судів про скасування власності на цю землю не було. Жодного рішення суду про те, щоб цю землю забрати у користувача в агрофірми, не було. Представники фірми-орендаря посилаються на рішення судів і стверджують, за законом Корнацькі вже давно не являються власниками землі, яку засівають і отримують прибуток протягом 14 років. Вони втратили це право власності ще в 2001 році в зв'язку з рішенням Первомайського районного суду Миколаївської області, яким їм було скасовано акт на землю. Подтверждение того, что это действительно так, есть свежее решение Высшего хозяйственного суда, которое подтвердил, что скасование акта на землю ведет к потере права собственности на землю. То есть это факт, который на данный момент есть юридическим и преюдиционным. Отже, почути хоча б якісь пояснення від тих, хто має працювати на благо громади, люди йдуть до районного керівництва. Але тих на місці не застали. Зустрітись з людьми, скоріше журналістами, погоджуються юрист адміністрації. У бідах земельних звинувачує попередників. Мовляв, одні у 2001 році порушили права Корнацьких та незаконно забрали у них землю. У 2012 році вже інші попередники з порушеннями виділили землю бюджетникам в межах Ленінської сільської ради.
дані розпорядження не прийняті з порушеннями. І взагалі дані громадяни, якщо допустимо, буде рішення суду про скасування цих розпоряджень, дані особи вони зможуть звернутися на загальних підставах до відповідного органу державної влади. На даний час це є головне управління Держземагентства Миколаївської області, яке розпоряджається земельними ділянками сільськогосподарського призначення. Вони зможуть звернутися на загальних підставах для отримання даної землі, оскільки вони будуть визнані такими суб'єктами, які не реалізували своє право. Через три тижні після перших зйомок намагаємось дізнатись позицію адміністрації стосовно цієї справи. Не змінилася ситуація з того моменту, як ви приїжджали. Угу. А в плані полів ми туди не втручаємося, це приватні відносини. Ми не маємо права просто туди. От ви сказали там щось з приводу господарської діяльності, це ми до цього відношення не маємо. Ми виключно готуємося до судових засідань там і чекаємо повістки. А скажите мені, пожалуйста, я могу записать Ольге Викторовне мобильный номер телефона, чтобы мне у нее узнать, коли, я так понимаю, она занималась этим вопросом? Я вибачаюсь, вона зараз у відпустці, щоб її не турбувати. Знаєте, давайте я запишу конкретні ті питання, вас цікавлять. Мене цікавить, чи змінилась позиція райдержадміністрації відносно цих... Позиція райдержадміністрації не змінилась. Самі ж селяни, які наприкінці 90-х продали свої сертифікати сім'ї Корнацьких, впевнені, наділи мали б повернути не до земель державного запасу, а саме їм. Сама реєстрація в суді, не в обласному, як районно, так обласному, не була скасована. І сьогодні розказувати, що скасовано було рішення, ви навіть не знаєте до кінця. Сама норма була скасована, але згідно норми, на той час, в 2002 році, були представники Генеральної прокуратури. Були різні сходки, там, засідання сесій, була рекомендація. Або ж ми мали право назад, тільки в державу передати і назад розпаювати. Це згідно законодавства. Зараз в пресі все перекрутить. Минуточку. Юристи стверджують, тодішні власники сертифікатів своє право на землю використали і розпорядились ними на власний розсуд. Продали. Але селяни з цим не згодні і обіцяють, будуть воювати з тими, хто засіхне на цю землю. Мої предки, батьки, тут були, родився я тут і нікому цієї землі не дав. Під заснуванням цього села. Наша земля. Я тут здохну, зариють мене, ну ви тут не ступнете на цю землю. Я вам обіцяю. Я початку. Ви хочете війни, вона вас буде. Такі заяви від жителів Чаусова-2 лунають сьогодні, попри те, що перше бойове зіткнення між жителями Первомайщини вже сталося 2 роки тому. Зі зброєю, побитими та пораненими, міліцією і судами. Я стояв, вони нападали, реально стріляли. Оружие заряжено дробою і резиною через одну. Якщо попало в голову, чоловік би погиб. Люди були дуже агресивно настроєні. Коли проходила бесіда, каким-то образом мені удалось знизити их темперамент. Говорил я отдельно, говорил и с руководителем «Приватагро», говорил и с руководителем партнера «Агроводи», исполняющим обязанности агрофирмы «Корнацких».
чтобы, скажем, прекратить вот это противостояние, ну, скажем, мирным путем урегулировать эти отношения. Лашкар Зинаида Дмитриевна, исполняющая обязанности директора агрофирмы Карнацких, сказала, что мне такой команды нет. Мне команда есть, что мы должны убирать. Я спрашивал, почему вы сюда вышли и что вы вообще здесь делаете. И они говорят, ну, надо как бы расходиться. Они мне говорят, ты нам деньги заплатишь, что ты нам дашь? Нам Карнацкий дает деньги, а ты что можешь? Після кривавих жнив голова Миколаївської облдержадміністрації Микола Круглов пообіцяв, що будь-які подальші спроби створити конфлікт навколо цієї землі будуть припинені правоохоронними органами. Але за два роки міліціонери не вжили жодних заходів, аби загасити конфлікт. На початку липня поточного року комбайни та машини агрофірми Карнацьких знову вийшли у поле збирати засіяний ними врожай. Туди ж з'їхались десятки жителів Первомайщини, представники конфліктуючих сторін. Рішення Вищого господарського суду України, який визнав право власності за фірмою «Партнер Агро». Окрім того, є судова заборона агрофірмі «Карнацьких» вчиняти будь-які дії на цих земельних ділянках. Тому я вам офіційно, як представнику сільради, заявляю, що на сьогоднішній день відкоїться злочин. Нами подавалися заяви, в міліції перебувають на розгляду наші заяви. То, що ви безпідставно зайшли і засіяли цю землю, це ще не значить, що ви її безпідставно повинні збирати тут врожай. Цього разу обійшлось без жертв, але врожай на людських землях агрофірма Карнацьких все ж таки зібрала. Зупинити комбайни агрофірми не змогли ані судові рішення, ані власники земельних паїв, ані охоронці фірми «Партнер Агро». Співробітники міліції у процес не втручались, спостерігали. Аргумент використали залізний. Аби з'ясувати, чиї це все ж таки землі, потрібно вивчити всі матеріали, розповідають орендарі. Люди на межі відчаю, бо представники влади і правоохоронних органів та сам народний депутат Олексій Карнацький, схоже, забули, для чого чи для кого їх призначали і обирали. В избежание каких бы то ни было дальнейших конфликтов, повторение Врадьевки, повторение Чаусова, я думаю, что той стороне, которая является агрофирмой Карнацких и фактически работает на этой земле, при этом не платя, я так понимаю, ни за землю, ни людям за паи, стоило бы, и поскольку эту фирму представляет народный депутат, однофамилец этой фирмы и, собственно говоря, фактически хозяин, я думаю, что ему, как представителю закона, следовало бы сделать шаг навстречу для восстановления законности, для восстановления справедливости и приостановить там любые работы до окончательных решений судов. А правоохранительным органам на этот период необходимо было бы там обеспечить порядок, законность. До речі, місяць тому зневірені працівники соціальної сфери, власники паїв, направили листи-звернення у 27 різних інстанцій. Від районного відділку міліції до президента України та відповідні комітети Верховної Ради. У сподіванні, що на них все ж таки звернуть увагу і допоможуть поставити крапку у справах земельних, згідно з законом. Але поки що з провладних кабінетів навіть відлуння не пролунало.